Спір за об'єднання громад. Мешканці села Шполівка вирішують, з ким їм об'єднатися. Одні хочуть до Сум, інші об'єднатися з навколишніми селами. Чому? Дивіться у сюжеті. На сесію Шполівської сільради прийшли 8 з 12 місцевих депутатів та запрошені представники сусідніх сільських громад і місцеві активісти. Чому так я зініціювала, запросила вас до себе? Одна єдина причина в тому, що я подивилася, що і порахувала, що землю вас сьогодні орендують АДС України, які проїжджають через нашу територію. Єдине тільки хочу сказати, наголосити на тому, щоб ви не думали, що ми нужні вороги. Ми вас запрошуємо до нас завітати, подивитися, які заводи ми створили. Ви можете собі уявити, що ваше маленьке село представляє міста Суми якусь цінність. Тобто ми вже давно переплились місто і район. Моя пропозиція – об'єднати Сумський район з містом Сумами, провести перевибори. Відразу в місті Суми потрібно проводити перевибори. По-новому депутатів і по-новому мера міста. Почому? А коли говорити прямо, оце найголовніше причина. Представник виконавчого комітету міськради повідомив, що вчора мав розмову із заступником мера. Можемо погодитися з тим, що не було де-факто офіційної позиції міста Суми стосовно Шполівки. Дійсно, такого якби не було. Ми донесли цю інформацію до міської влади, на що була наступна відповідь, що відмови категоричної міста Суми від Шполівки не було, по-перше. По-друге, найближчим, я думаю, тиждень-два буде проведено офіційний брифінг з представниками міської влади, представниками громад. Я думаю, що представники громади Шполівки також будуть запрошені. Нам так хочеться, щоб нас узяли в Суми. Ніхто не бачить. Вчора балакали з заступником Лисенка. Ви слухали, що Луговий казав? Вчора балакали, бачить вас Суми в місті. Ви хотіли мені питання задати? Після того, як залу залишили запрошені представники сільських громад, місцеві депутати, пересварившись, також пішли із зали. Сільський голова оголосив сесію завершеною, так і не проголосувавши за жодне з питань порядку денного. Форуму вже немає, закрили сесію. А з приводу того, що об'єднання громад, чому були приголошені не сільська селищна голова і садівська, тому що надійшли пропозиції від них, щоб ми бажали приїхати і озвучити свої позиції з приводу об'єднання. Утворення об'єднаної громади. Тому вони були запрошені, висказали свої позиції, а люди хай тепер самі рішають. У мешканців після сесії думки розділилися. Зараз проводиться громадське опитування в селі Шпилівка, де майже 100% всі мешканці села Шпилівка підписуються за приєднання до міста Суми. Лічне моє мнення – це поселок Сод, тому що воно більш перспективне, ніж низи, а городу ми нафіг не нужні. А чому ви так вирішили? Ну, тому що їм нужні наші паї, наші землі, а ми їм не нужні взагалі нікуди. Місто Суми, я так бачу, особливо не прагне до об'єднання інших громад, тому що на сьогодні, наприклад, якщо і є якісь землі і так далі у цих територіальних громадах, то вони на сьогодні задіяні повністю. Те, що стосується приєднавши громаду і потім її фінансувати з міського бюджету, це ж тоді називається не об'єднанням, а утриманням цих громад. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.